Дорогі брати і сестри, дорогі гості, у нас після проповіді загальна сповідь. Я запрошую всіх приєднатися до неї. Єдине, що у нас закрите причастя в нашій церкві, ми не змогли святкувати 20-ту річницю громади без причастя спільного, хоча, можливо, все було, виглядало політкоректніше, то коли буде причастя, будь ласка, учасники з інших церков можуть просто підійти до благословення буде пізніше. А зараз, звісно, я спитаю три звичайні речі, які важливі для того, щоб ми підійшли на зустріч із Христом у таїнстві. По-перше, чи визнаємо ми себе перед Богом грішниками? Якщо визнаємо, скажімо, так. По-друге, чи визнаємо ми сповідуємо, що єдиним посередником між Богом і людьми, який змінив нас, наш статус із грішника на святих, через віру, даровану ним, є Син Народний, а наш Господь Ісус Христос. Якщо визнаємо, скажімо, так. Так. І по-третє, чи постановляємо ми від щирого серця боротися з тими гріхами, з тими слабкостями, які спокушують нас. Звісно, ми можемо це робити, опиратися нашій плоті тільки за допомогою Божої, за приявності Духа Святого. Якщо постановляємо, то, скажімо, так. Як негідний слуга Ісуса Христа під Його імені проголошує вам прощення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Припинімо голову наші і помолімося. Отче, просимо вчинити нас гідними причасниками тіла і крові від народного Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа. Дух Святий, наповнюй наше життя і нашу церкву. Амінь.